Как вкусно пахнет. Это чуть попача. Ты гулял? День нас обстреляли. Все горить. Просто все горить. Прильоти такі були, що це капець. Ще там горить. Ось цього горить. Все горить просто. Все держимся, горить. Держимся. І ось ця дозання була ціла. Це не обрушилося. Ось так от. Викидали термічні бомби. Уже третя. Прекрасний вид з третього етажа. Тераса. Все погоріло. Ілюха вещи носить, загружає. Машини теж згоріли. Воронка, дивіться. Давай, Мишо! Армата! Постріл! Телефон живий.